7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Російські бойовики обстрілюють мирне населення Донбасу. Під інтенсивний мінометний вогонь потрапили мешканці Південного. Окупанти вели вогонь із житлових кварталів Горлівки. Ворожими мінами вщент зруйновано 2 будинки. Минулося без жертв серед цивільних. Найманці 8 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Одного бійця поранено. Вороги з мінометів, гранатометів та БМП вів вогонь у районі Авдіївки та Станиці Луганської. Це дані штабу операції об'єднаних сил на 18 годину. Попри бойові дії, у прифронтовій Попасні на Луганщині відкрили міст у напрямку Донецької області. Кілька років тому його, відступаючи, зруйнували бойовики. Чому цей шляхопровід настільки важливий, розкаже Геннадій Вівденко. За кілька кілометрів від фронтової Попасної вирує урочисте піднесення. Нарешті відновлено міст, зруйнований понад 4 роки тому. Попри постійну небезпеку, адже цей шляхопровід до нашого міста Бахмут тягнеться уздовж лінії фронту. Ворог усього за кілька кілометрів. Його добре видно в оптику. Ось ті пагорби – це вже окуповані території. Там захоплені бойовиками Дебальцево та Вуглегірськ. Тобто вони зараз нас бачать. Але тут свято і намальований спеціально для них український герб. Перед офіційним відкриттям мосту військові керівники відновлювальних робіт стають просто під своєю спорудою. За традицією мостобудівників, щоб продемонструвати людям надійність власного дітища власним прикладом. Вірене в своєму зображенні? На 100%. Мостом проїздить важка техніка загальним тоннажем у 20 тонн. Міст стратегічно важливий, як буде проходити техніка, буде проходити і особовий склад, але для життя самого регіону він іще важливіший, тому що регіон треба відновлювати, регіон треба вести до миру. Міст військові відновили усього за 5 місяців. Загалом по області це вже третій такий споруджений об'єкт. Бойовики, відступаючи, висаджували їх у повітря, але передусім саперам довелося розмінувати територію навколо них. Всі 3 мости, які ми встановлюємо, тут все прийшлося розмінувати. На 20 тисяч жителів Попасної 50 загинули під обстрілами ворога. Місцева влада сподівається, що із відкриттям мосту мешканці почнуть звикати до мирного життя. К хорошому привикають швидко. Наверное, ми привикнемо к этому мосту. Забудемо і то негодяйство, которое вони зробили. Вже попаснянам прийшлось потерпіти достатньо много. На випадок провокацій міст охоронятимуть підрозділи ЗСУ. Залізниця під ним стратегічно важлива. Нею постачають вугілля на Світлодарську ТЕС. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Руслан Рев'юк. Новини телеканал Інтер із Луганської області. Попри шалений тиск Росії, Комітет Генасамблеї ООН підтримав проєкт резолюції, яка засуджує дії РФ в окупованому Криму, написав у Твіттері президент України Петро Порошенко. У документі, зокрема, йдеться про те, що з 2014 року російська влада застосовує тортури, вибиваючи неправдиві свідчення у політично мотивованих справах, а також незаконно затримує і арештовує громадян України. У резолюції закликають звільнити бранців. Тепер проєкт документа спрямують на розгляд Генеральної асамблеї ООН. Голосування очікують у грудні. Правоохоронці затримали снайпера, якого підозрюють у розстрілі активістів Євромайдану. Про це повідомляють українські новини, посилаючись на власні джерела. За даними журналістів, 20 лютого 2014 року затриманий, чи його імені не розголошують, у складі спецпідрозділу «Омега» перебував у клубі Кабінету міністрів України. Звідти з гвинтівки він застрелив активіста Майдану режисера Олександра Храпаченка. Останнім часом затриманий був снайпером Нацгвардії. Суд дав підозрюваному 2 місяці арешту. У місті Сміла на Черкащині газ подали вже на 15 котелень із поміж 20. 4 котельні працюють на постачання тепла, решта у процесі запуску. Про це на своїй сторінці в Фейсбуці написав міністр інфраструктури та ЖКГ Геннадій Зубко. Нагадаю, через відсутність опалення у Смілі тимчасово припинили навчання 11 шкіл, а дитячі садки обігрівали калориферами. Крім того, зачинили міську лікарню, а пацієнтів перевезли в інші медзаклади. Напередодні у ситуацію зі Смілою втрутився президент України Петро Порошенко, доручив протягом кількох годин забезпечити місто газом і теплом. Сьогодні у Кременці на Тернопільщині поховають українського спортсмена Андрія Пушкаря. Нагадаю, найсильніший рукоборець світу загинув в автокатастрофі на Рівненщині. За життя його товариша і колеги Олега Жоха борються медики. Стан спортсмена важкий, але стабільний. Подробиці трагічної аварії далі.
У лікарні Рівного намагаються врятувати життя багаторазового чемпіона світу та Європи з армспорту Олега Жоха. 26-річного рівненського спортсмена у тяжкому стані шпиталізували після автомобільної аварії. Медики роблять усе необхідне. Поки стоїть питання про консервативне лікування важких забоїв головного мозку і грудної клітки, травматологами вирішується питання про оперативне втручання відкритого перелому кісток передпліччя. На нинішній час залишається пряма загроза не тільки для здоров'я, а й для життя. Олег єдиний вижив у смертельній аварії 14 листопада на трасі Київ-Чоп. Автівка, якою їхав спортсмен з батьком і колегою Андрієм Пушкарем, після лобового зіткнення з вантажівкою перетворилася на купу металу. Внаслідок ДТП на місці загинув пасажир автомобіля, 33-річний відомий спортсмен з міста Кременець. Крім того, медикам не вдалося врятувати життя водія фургону. Олег, кажуть, у поліції був пасажиром, а кермував «Сітроєном» батько. Чому не впорався з керуванням, ще з'ясовують. Усі були тверезі, аварію розслідують. Андрій Пушкар та Олег Жох – багаторазові чемпіони світу і Європи з армспорту. Того дня обоє їхали до Львова, щоб летіти на чемпіонат світу до Польщі, де за кілька днів планували боротися проти топових армрестлерів. Але не судилося. Олександр Комаревич, перший тренер Жоха, каже, напередодні Олег з батьком заїжджали до нього. Припускає, трагедія сталася через поспіх. Олег ко мені заїхав. Последний раз вот это я видел его вчера в 13:10, они от меня отъехали и поехали в сторону Львова. Единственное, что я не знал, что они должны были заехать к Андрею Пушкарю. Мне кажется, что они уже спешили, что в 6 часов вечера был самолет. Колеги та знайомі моляться за Олега та збирають на лікування гроші. А в Кременці, звідки родом загиблий Андрій Пушкар, дводенна жалоба. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівне. Семеро миротворців ООН загинули в Демократичній Республіці Конго під час виконання місії. І ще 10 отримали поранення, один з них безвісти. Це найбільша втрата миротворчої місії ООН в країні із грудня минулого року, коли повстанці вбили 15 людей. Сталося це під час спільної операції проти джихадистського повстанського угруповання, яке звинувачують у жорстоких нападах на мирних жителів. Загинули 6 миротворців із Малаві та один із Танзанії. Ми висловлюємо свої співчуття їхнім родинам. Це сталося під час операції на сході країни. У конголезькому збройному угрупованні також є загиблі. Тисячі людей в центрі Праги вимагали відставки прем'єр-міністра Андрія Бабіша через скандали з його сином. Мітингарі тримали прапори Чехії та Євросоюзу і плакати «Геть Бабіша». Вони обурені нещодавнім інтерв'ю прем'єрового сина, в якому той розповів, що підлеглі батька вивезли його до анексованого Криму, аби він не зміг свідчити у кримінальній справі. Андрія Бабіша звинувачують у розтраті 2 мільйонів євро субвенцій від Євросоюзу. Два шкільні автобуси зіткнулися в Німеччині. 26 людей постраждали, троє дітей, обидва водії зазнали серйозних травм. ДТП сталося в Баварії. В автобусах їхали майже 40 дітей. Більшість відбулися легкими ушкодженнями. Травмованих до лікарень доставляли гелікоптерами. Причину аварії з'ясовують. На Індію насувається циклон Гаджа. Першим під удар потрапить Південний штат Тамілнад. Там оголосили найвищий червоний рівень небезпеки, припинили навчання у школах і коледжах. З вечора почалися потужні зливи. Синоптики попереджають про загрозу підтоплень. Влада мобілізувала усі центри реагування на стихійні лиха. 30 тисяч рятувальників та медиків. Військово-морські сили готові доправляти гуманітарну допомогу до берегових районів. Пасажирам європейського залізничного транспорту збільшили компенсацію за спізнення потягам. Відповідне рішення ухвалили депутати Європарламенту. За затримку поїзда на 1,5 години пасажирам повернуть 75% вартості квитка. А якщо потяг запізниться на понад 2 години, компенсація становитиме 100%, тобто повну вартість квитка. Також обмежено кількість випадків, коли залізничні компанії зможуть виправдовувати затримки руху надзвичайними обставинами.
У Таджикистані планують відкрити найвищу в світі річкову дамбу, заявили в уряді країни. Конструкція ще не завершена, втім, частково її вже вводять в експлуатацію. Запланована висота 335 метрів. Це на 30 метрів більше, ніж у нинішнього рекордсмена китайської греблі. Проєкт обійшовся Таджикистану у майже 4 мільярди доларів. Коли він запрацює, електроенергію планують експортувати в Афганістан, Узбекистан і Пакистан. Наразі це все. Наступний випуск новин вийде в ефір о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.